Але розпочнемо ми із заяв нашого Міністерства оборони Олексія Резнікова, які лунали в його інтерв'ю BBC. Наголосимо на кількох важливих моментах впродовж цього блоку. Зокрема, очільник оборонного відомства вважає, що Росія може намагатися зібрати сили, боєприпаси та зброю для наступу з районів, які вона вже окупувала на півдні й сході. На противагу цьому він зазначив, що у західних країнах змінюється думка щодо постачання важкого озброєння. Україна зможе отримати танки, далекобійну зброю, яка вражає цілі за 300 кілометрів. Мова може йти про ракети «Атакамс» до систем залпового вогню «Хаймарс». Саме вони влучно вражають цілі на таку відстань. Також Україна може отримати від партнерів навіть бойові літаки. Раніше Резніков заявляв, що нам потрібні американські F-16, шведські «Гріпен», а також модернізовані радянські «Міг-29», які готова передати Словаччина. Але поки ця військова допомога ще лише на шляху до нас, ми маємо перегрупуватися і також підготуватися до майбутніх інтенсивних дій на фронті, заявив міністр оборони. Весна – найкращий період для того, щоб оновити рух для усіх сторін. Ми розуміємо, що вони будуть готові почати, і, звичайно, ми повинні бути готові почати.